треба намазати клеєм ось ці дві половинки. Ось намазали. І тепер клеїмо ці листочки таким чином, щоб ось цей згин співпадав з оцим згином. Але при цьому ще листочок трошки виглядав з конвертиком. Ось таким чином. З іншого боку теж клеїмо другий листочок. Ось таким чином. Але зверніть увагу, що краще оцю частину клеєм не намазувати, щоб виглядало більш охайно. Намазала і тепер вкладаю просто і закриваю. Ось так. Ось так. І теж все гарненько розрівняю. Тепер будемо розміщувати